pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Premoslav našu, premoju na duhav naši. Zmizni, se uvutni tvojeju pravičeju, držav našu Jehovejsku, Ukrajinu. Zbeži, Dijsko naše, пошли армию на зло, на смирствение закисники народ нашего. Причастие Святого Духа, нехай.
воздавим горечную славу свою, наскільки вони могли сприймати її. Є істинний Бог наш, молитвами пречистої святої своєї матері, святих славних і всехвальних апостолів, святителя Іоанна, архієпископа Царгородського Золотоусто, святих і праведних отців, і які майони, святославного і всехвального апостола Андрія Первозванного, основоположника Української Церкви, і молитвами всіх святих своїх помилує і спасе нас, бо він буває.